Доброго дня, шановні колеги. Я хочу розпочати з того, що вже зараз є очевидним не лише для представників української опозиції, а і для представників поважних міжнародних організацій, членами яких є і Україна. Йдеться про те, що в нинішніх умовах, які склалися в Україні, дуже важко, якщо не неможливо, розраховувати на справедливе, неупереджене правосуддя, особливо, коли йдеться про найбільш серйозних політичних опонентів правлячого режиму. Такі висновки містяться в останніх резолюціях, зокрема, резолюціях Європейського парламенту, в резолюціях Парламентської асамблеї Ради Європи. Дуже конкретні факти, які підтверджують цей висновок, містяться і у висновках Венеціанської комісії, яка вважає, що те, що називається в Україні судовою реформою, так називатися не може. Саме тому, виходячи з цієї констатації, політична партія «Батьківщина» вимушена була звернутися до однієї з найбільш авторитетних американських юридичних фірм Covington & Burling для представництва і аналізу справ, які нинішній режим відкрив проти лідера партії «Батьківщина», колишнього прем'єр-міністра Юлії Тимошенко. Хочу зауважити, що при виборі кампанії ми керувалися головним критерієм репутації кампанії, її досвіду, тому що це важливі складові довіри до висновків, які зроблені і будучи зроблені цією кампанією. Хочу сказати, що Covington & Burling має репутацію, яка складається не лише з виграних справ, якості послуг, але й, зокрема, з того факту, що колишній старший партнер Covington & Burling, пан Ерік Холдер, зараз обіймає посаду генерального прокурора Сполучених Штатів Америки. Це найвища юридична особа за ієрархією, існуючою в Сполучених Штатах. У цій компанії немає конфліктів інтересів, на відміну від ситуації, яка була очевидною у випадку, коли урядом Януковича Азарова було залучено до проведення так званого аудиту компанії Plato Catcheries, Akingham і Crowe, які, на думку неупереджених експертів, мають багаточисельні конфлікти інтересів в Україні. Нагадаю, що ці компанії, на відміну від ситуації, в якій ми опинилися зараз, не мали і не мають досвіду проведення міжнародного аудиту. В їх складі не було і немає Plato Catcheries, Crowe, Akingham людей з відповідними якостями. Саме тому, для того, щоб не повторювати цю ганебну практику, коли аудит замовляється аудитором, які такими насправді не являються, ми звернулися до компанії BDO, яка є аудиторська міжнародна компанія, одна з найбільш авторитетних в світі, п'ятою за мережею. Вона представлена більш ніж в 100 країнах, де має більш ніж 1000 представництв. Ця компанія
має всі необхідні якості для того, щоб разом з юридичною фірмою високого гатунку провести аналіз, який необхідно було провести для того, щоб довести в тому, в чому ми глибоко переконані, в діях Юлії Тимошенко відсутній склад злочину. Дії нинішньої влади по відношенню до Юлії Тимошенко є складовою кампанії по усуненню головного політичного опонента і як такі не мають нічого спільного з принципами верховенства права, прав людини і демократичних принципів. Дякую всім. Ну, по-перше, про те, що звіт Траут Кетчеріс не коштує того паперу, на якому він надрукований. Ми говорили від самого початку так званого аудиту. Але ми би хотіли нагадати, що за станом на сьогоднішній день на цей аудит витрачені значні кошти і практично прийнято рішення внести зміни в державний бюджет задля того, щоб іще 70 мільйонів гривень із державного бюджету сплатити цим так званим аудиторам. При цьому хотілося б ще раз підкреслити, що рівень авторитету Covington & Burling є значно-значно вищий, ніж рівень авторитету компанії Траут Кетчеріс. І, в принципі, я би хотів сконцентруватися і чітко зазначити ті основні висновки, до яких прийшли Covington & Burling на підставі аналізу документів, які вони мали в своєму розпорядженні. Що стосується грошей так званого кіоського протоколу, прозвучало абсолютно чітке твердження про те, що гроші почали витрачатися лише в грудні 2010 року. Тобто уряд Тимошенко не витратив жодної копійки кіоських грошей. По-друге, як зазначалося, комісія, яка була сплачена державним казначейством Національному банку, не може вважатися збитками державі, оскільки і державне казначейство, Національний банк є державними установами, і сплата від держави до держави не може вважатися державними збитками. Ці два висновки приводять нас до беззаперечного заключення про те, що в складі, що не існує складу злочину по неправомірному витрачанню кіоських грошей. Що стосується опелів, абсолютно чітко зазначила авторитетна аудиторська, я підкреслюю, аудиторська компанія на підставі їх власного дослідження, що ринкова вартість цих автомобілів є дещо вищою, ніж та ціна, яку сплатила Україна за них. Також слід зазначити, що фахівці прийшли до висновку, що придбання цих автомобілів здійснювалося в абсолютно стандартній процедурі, стандартній з точки зору іноземного кредитування. І що найбільш головне, вони абсолютно і беззаперечно зазначили, що в діях Тимошенко не було жодної корупційної складової. Я би хотів також додати, що за станом на сьогоднішній день Covington & Burling і BDO вивчають газову справу Тимошенко. І найближчим часом ми очікуємо їх висновків по газовій справі. Я би хотів декілька слів сказати щодо тих інсинуацій, які вже лунають щодо прес-конференції BDO і Covington & Burling. Ну, по-перше, наші опоненти почали закидати, що нібито їм не зрозуміло, які документи аналізували ці дві поважних компанії. Слід зазначити, що вони аналізували документи, на яких базувався звіт Траут Кетчеріс, Ейкін, Гамп і Крола. Це перше. Друге, ми передали їм ті офіційні, я підкреслюю, офіційні відповіді від українських міністерств і відомств, які надійшли на запити народних депутатів України, членів партії «Батьківщина». Зокрема, мова йде про відповіді із Державного казначейства, про відповіді із Міністерства фінансів, про відповіді із Міністерства економіки, про відповіді із Міністерства охорони здоров'я. Мова йде щодо питань так званого витрачання кіоських грошей і щодо так званої справи по Opel Combo. Ці всі офіційні відповіді були надані для аналізу в компанію Covington & Burling і BDO, і саме на підставі цих даних вони робили свої висновки. Крім того, вони робили спробу дійсно і ще і самостійно зв'язатися з українським урядом. Сьогодні прозвучала заява прес-служби уряду про те, що нібито ніхто до них не звертався. Я в руках тримаю відповідь Міністерства фінансів України на адресу компанії Covington & Burling,
Він написаний українською мовою. І з нього випливає наступне. Шановний пане Брюсе Берд, Державне казначейство розглянуло ваш запит і згідно з вищезазначеним доводить до вашого відома, що як розпорядник інформації продовжує строк розгляду вашого запиту. Оце позиція Державного казначейства Міністерства фінансів України. А при цьому прес-служба зазначає, що до них ніхто не звертався. Відповідь датована 17.06.2011 року. Також розповсюджуються абсолютно не підкріплені нічим інсинуації щодо того, що нібито американські юристи відмовляються представляти або захищати Тимошенко в українських судах. На жаль, українське кримінально-процесуальне законодавство забороняє іноземним громадянам приймати участь в розгляді кримінальних справ в якості захисників. Однак я мушу офіційно заявити, що представники компанії Covington & Burling і BDO будуть у складі тих груп юридичних радників, які будуть працювати, які працюють уже над усіма справами Юлії Тимошенко. І над газовою справою, і над справою кіоських, витрачання кіоських грошей, і у справі про Опелі Компо. І беззаперечно, що саме Covington & Burling разом з іншими юристами будуть представляти позицію Тимошенко під час розгляду її скарги в Європейському суді з прав людини. Тому я ще раз підкреслюю, що це високоповажна юридична компанія, яка має беззаперечний авторитет в юридичному американському бізнес-середовищі і яка на декілька порядків вище стоїть, ніж така компанія, як Траут-Кетчері. Саме тому свого часу ми звернулися до них по відповідну допомогу. Ми очікуємо від них цієї допомоги, і ця допомога буде ними надана. Дякую.